На абітурієнтах хочуть заробити. Реєстрація на ЗНО триває лише 2 тижні, проте вже знайшлися охочі на цьому нажитися. У Центрі оцінювання якості освіти попереджають про інтернет-шахраїв. Відомо, що з'явилися сайти, на яких за певну суму пропонують завантажити заяву для участі у незалежному тестуванні. Деякі фірми, сайти, організації скачали цю програму із сайту українського центру або будь-якого з регіональних центрів і пропонують за певну плату ті самі послуги. І тому незрозуміло, навіщо щось платити, якщо вона справді на наших сайтах розміщена безкоштовно. Така заява є одним із обов'язкових документів для реєстрації. Крім неї, потрібно ще ксерокопію паспорта, довідку з навчального закладу та 2 фотографії. Зареєструватись на ЗНО можна безкоштовно на офіційному сайті Центру оцінювання якості освіти. Цьогоріч усі охочі можуть зголошуватися на тестування до 5 березня.